Те, що між вами і Анатолієм Дмитровичем Олійником, губернатором Вінницької області, яблуко роздору – це вже ні для кого не секрет. І ви неодноразово про це говорили. Скільки, чи в подальшому ви будете пропонувати депутатам обласної ради голосувати за недовіру до голови облдержадміністрації? Я хотів би черговий раз наголосити, що в мене немає конфлікту з Анатолієм Дмитровичем. Його не було особистого конфлікту. Тут були деякі принципові питання, які пов'язані з тим, що різне бачення, очевидно, кадрових змін в комунальних закладах. От, я ініціював деякі звернення в правоохоронні органи, от, і частина депутатів була незадоволена цими зверненнями. Правоохоронні органи працюють, вони зроблять свої висновки. Що стосується заяви Олійника, що він хотів би, щоб депутати проголосували про довіру йому, я вважаю, що це питання не варто виносити на розгляд сесії обласної ради. Це питання має розглядати президент України і ухвалювати рішення. Це його прерогатива.